Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні ми поговоримо про гумор. Я з задоволенням хочу представити гостей сьогоднішньої програми. Тетяна Скупченко – провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Назар Шульга – переможець арт-міксу із міста Новий Буг. Приїхав він разом з своєю мамою Іриною Шульгою. Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Дякую. Пані Тетяно, от театральне мистецтво в цьому році вперше представлене на арт-міксі. Це випадково чи це якийсь експеримент? Я хочу сказати, що арт-мікс в цьому році стартував дуже гарно, і театральне мистецтво було не випадково. Ми звикли, що співи, танці завжди на сцені представлені. А от гумор – це дуже складна форма. І театральне мистецтво, ми думали, як же представити театральне мистецтво. Розумієте, наші діти, вони настільки такі талановиті, вони настільки такі відкриті, вони можуть все. Вони співають, вони танцюють, вони читають. Читання, просто читання – це дуже гарно. Але читання з гумором – це така фішка, яка, здається, немає ні в кого. Тому в цьому році ми в театральному мистецтві писали номінації «Гумор», «Оригінальний жанр», а оригінальний жанр – це конферанс, це пародії, це ведучі. А я вам скажу, що конферанс – це найвищий пілотаж, я називаю, це найвища планка вчиття, тому що розмовляти з залом, імпровізувати з залом може не кожен. А конферанс – це людина, яка, конферансьє – людина, яка виходить з залом і заповнює якусь паузу. Тому потрібно їх виховувати з дитинства. І ми вважаємо, що якщо дитина зможе виходити на сцену один на один, розмовляти з залом, то не важливо, ким вона потім стане, яку вона професію собі обере, але ця дитина зможе вийти з любої ситуації і зможе один на один розмовляти з цілою публікою. Мабуть, не случайно зараз, як то кажуть, наші депутати беруть уроки ораторського мистецтва та риторики, тому що розмовляти на аудиторію – це теж дуже важливо. А наші діти – гумористи та конферанс та бородисти можуть з дитинства це робити. Діти з якого району представили цей жанр? Знаєте, наскільки вдало вдався їм? Я вважаю, що це дуже вдалий був такий от етап. Спочатку ми виїздили з бригадою тихівців з обласного центру, виїжджали на місця. Ми на місцях були такі кустові відбори. Ми відбирали на місцях з районів дітей. Тобто район проводить спочатку свій конкурс, потім це приїжджали на куст Первомайський куст, Вознесенський куст, Баштанський куст, наприклад, був, да? Миколаївський куст, де з'їжджалися райони, які ближчі до цього місця. І коли ми були на місцях, дуже цікаво, що були такі випадки, коли район каже, ну, це дівчина, ну така, вона не дуже така сильна, ми не знаємо, вона дуже хоче приймати участь. І коли бачиш очі цих дітей, розумієш, що це переможець буде, розумієте? Тому що, може, немає спочатку таких технічних навиків. Може, спочатку не настільки професійно дитина читає, але коли дитина відчуває, що вона читає, коли бачиш ці очі, то розумієш, що це буде переможець, що необхідно таку дитину брати до конкурсів. І конкурс – це вже результат роботи не тільки обласного центру народної творчості, і на місцях районна робота видна. Тому що діти – це наше майбутнє, і коли вони виходять на сцену і нас радують своїм талантом, це дуже дорого коштує. Тобто можна сказати, що всі учасники арт-міксу в номінації «Театральне мистецтво» – це вже є переможці, незалежно від того, яке вони місце зайняли. Так, да, переможці, тому що вони були відібрані вже на місцях. Були. Спочатку район, потім куст. Тобто вони вже прийшли як до таких два етапи, третій вже попали вже на обласний. Тому вони переможці. Ми такі казали, що ви вже є переможці, тому що приїхали до Миколаєва. У нас були представлені всі наші райони нашої області. Було 18 учасників. І мені дуже приємно, що були різнопланові. Не тільки гумор був, не тільки пародії, конферанс і мініатюри. Дуже цікавими були діти із Вознесенщини, село Трікрати, дитячий театр мініатюр, «Факел». Вони настільки такі от, знаєте, такі побутові
звичайні моменти взяли до реалізації. І було цікаво дивитися, як же от сучасна наша молодь, сучасні діти, виходять з цієї ситуації. Ну, наприклад, там хтось на кого щось казав, хтось кому щось наговорив. Але це все було відіграно дитячими такими засобами, було дуже приємно. До речі, знаєш, що Колька мені про тебе говорив? Ну так. Да. Точно. Так і сказав. Так і сказав. Я своїми вухами чула, як про це говорили за кулісами. Друг називається. Ну, зараз я йому покажу. Чого вони розсміялися? Пораду конференц, ми вишукуємо таких талантливих дітей. Южноукраїнськ представив три таких, от, як сказала би, дуета конференцу, де кожен раз виходили. Вони цього разу застосували так, що не просто конференц, вони потрібно вести концерт. А вони вели наш концерт, наш конкурс театрального мистецтва. Виходив і перед кожним учасником якісь такі словесні мостики, як кажуть, робили. І це було дуже цікаво, дуже, тому що, мабуть, воно надавало конкурсу таку, знаєте, якусь домашню атмосферу. Коли виходить дует, чи хлопчик з дівчинкою, чи дівчинка з дівчинкою, і щось кажуть про того учасника, який зараз буде, мені здається, це дуже було приємно і кожному учаснику, коли виступали. І вже вони не так переживали, тому що діти завжди переживають. Нашим любим батькам, які вже з нетерпінням чекають оголошення результатів. А хто переміг? Я поки ще не знаю, адже ми тільки розпочинаємо другу вікову категорію театрального мистецтва. От гляньте на цю дитину, да? Назар Шульга. Він настільки талановита дитина, але теж переживав. Теж вони коли виходять на сцену і теж переживають. От запитайте, переживав він, коли виходив на сцену, чи не переживав? Я переживав. Хвилювався дуже? Так. Да. Адже по ньому не було видно. Він навіть коли інтерв'ю давав, був такий, начебто, впевнений, все таки. Я, до речі, пропоную переглянути фрагмент. От буквально Назарчик тільки розповів нам гумореску, і одразу ж його запросили давати інтерв'ю, і дуже цікаво, як він відповідав. Тому пропоную нашим глядачам переглянути цей невеличкий відеофрагмент. Давайте, побачимо. Я живу в Новому Бугі. Ти сьогодні розповідав? Чи часто ти виступаєш взагалі? Перед ким виступаєш? Я записався на театральне мистецтво і я вчу віршики. Мені подобається туди ходити. Дуже класно там. А ти от на сцені не відволікаєшся? Хтось там посміхається, наприклад. Тобі не хочеться також посміятися? Ну, не хочеться так. Лічно, ну трохи хочеться посміятися. Ну сам не сміюсь, іноді можу посміятися.
Як тобі вдається так впоратися, що ти так перевтілюєшся в образ і навіть здається, що навколо нікого й не бачиш? Ну, я просто уявляю, я уявляю і ділаю це, що я уявляю. Так в мене виходить. А ти взагалі дуже любиш от різне багато чого уявляти чи ні? І що ти, наприклад, можеш уявити? Придумуєш, може, свої якісь історії, вигадуєш? Ні, ну, я вдома був, я ще можу сочиняти стихи, колись вдома сочиняв, і пісні. Я ще на хор записався, ну це просто співаємо ми. Давай, співайте, щоб і на хорі співаєте. Бігла полем ковбаса. Там така інтересна вона. А про що пісня? Там ковбаса, бігла полем і шукала пса. Сир, ворону шукав. Вулик сам до мене прибіг. Отож, я пропоную нашим глядачам тепер послухати, що ж розповідав Назарчик. Назарчик, розкажи нам, що ти на конкурсі представляв? Які гуморески? Ну, про шпака, про Павла Глазового і Марії Портомаренко. І там про двійку, так? Так, да, да, про двійку, так. Да. А що ти ще розказував? Про шпака, а другу, яку ти читав гуморезку? Осо, да? Осо. Ой, Осо, це таке дуже цікава гуморезка. Дуже-дуже цікава гуморезка. Да. Ну, ну, я думаю, розкажи. Він про шпака нам сьогодні розкаже, так? Давай. Розкажеш нам про шпака? Давай. Ставай. Давай. На дном мостився шпак і висвистує гопак. Кліпнула цибульоком і в танок пішла під скоком. Морква косо розпустила, ой, лежать мені не сила. Підхопила огірочка і закружляла отаночку. А за нею кріп-кріп, гілочками тріп-тріп, тупнув двічі дід Гарбуз, та й побухав в землю в груз. Помідор, хоч карапузик, кинув з голови картузик, так ногами витинає, ледве гілку не зламає. Все танцює, все радіє, тепле літнє сонце гріє. Не вгаває чорний шпак, а насвистує гопак. Браво. Браво. Молодець, А може ще про Осо нехай прочитає. Він настільки це чудово читає і дуже-дуже би хотіла, щоб... Я не проти, да? Чому? Да? Але розкажи про Осо. Ти бачила коротеньке таке? Да, так, да. Чого плачеш, внука Савку, питає дід Павило. Мене, діду, у долоньку Осо косило. Яке Осо? Таке довге, показує Савка. Трошки жовта, трошки чорна. А в попі булавка! Ну так, бачиш, да? Булавка. Дякую. Да. Розкажи, а тобі важко взагалі вчити оці гуморески? Ну, коли я тільки починав їх вчити, то мені було важко. А хто тобі допомагає? Мама. Да? Ну, мама. Угу. Я хочу... Стане Горіна. Також допомагає, да? Керівник театрального мистецтва у нас в Новомбузі, Кришталь Світлана Георгіївна, і вони разом з ним вчать гуморески, вони там займаються. В общем. А як ви помітили, що в нього є такі театральні здібності, і що таку дитину потрібно просто вести в такі заклади? Ну, ще маленьким він був, до кінця ще тільки починав говорити, і я йому читала вірші Корнієчковського, і йому дуже нравився вірш «Тараканіші». Ну і він отак от... Тобто місто сказки вечірні був Корнієчковський, да? Так, да? У нас да. Та, і вечором, і в обіди, то дитина маленька ще лягала спати, і ми завжди читали, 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 і от дочитались до того, що дитина не вміла розмовляти, а вже з інтонації, ну так як я читала йому, і мою інтонацію він повторяв, і розповідав ці вірші.
А потім пішов в дитячий садок, там давали віршики, і бачу, глазенята бігають, там щось він комусь, коли щось розказує, це було теж от очима, все очима, руки, очі, жести. І от вирішили, чому не направити це все в правильне русло, не навчити. Тим паче вірші, твори – це пам'ять, далі воно буде йому допомагати в житті, не тільки не обере цей шлях, буде його, не обере. Ну, а цікаво, пам'ятаєш Корнічковського чи не пам'ятаєш? А? Трохи пам'ятаю. А ну, чуть-чуть, а ну, розкажи, пам'ятаєш, а ну, трохи. Можна від Змії. Їхали від Меді на велосипеді, а за ним і кот задом наперед. А за ним комарики на воздушному шарики, вовки на кобилі. Пам'ятаю, пам'ятаю, бачиш? Ельфи на автомобілі, зайчики в трамвайчики, жопа на мітлі. О, бачите, які очі. Сміються, пряники жують. Врут. Тут із продворотні страшний великан. Спасибо, дякую. А то ми можемо далі розказувати все весь час. Бачите, молодець. Мабуть, це дійсно від мами пішло, що мама любить вірші, любить поезію, любить гумор, і потім придалось мову дитині. Назарчику, тобі не страшно от виступати? Багато діток взагалі бояться навіть на сцену вийти. А ти так вільно і перед камерами, і взагалі так спокійно себе почуваєш. В чому ж твій секрет? Секрет? Да, розкажи. Не в чому. Сам такий по собі, да? Такий народився. А, мабуть, в школі бігає, да? І завжди стою підушкою. І підушкою наказують, о, значить дитина наша, значить, якщо дитина бігає, значить дитина здорова. Все зрозуміло. Так, бачите, все саме головне. Скажіть, будь ласка, а я б хотіла ще запитати, можна у нашої мами Ірини? Мама Ірина, ви мені казали якось, що дитина не тільки вірші читає гаразд, що він займається і танцями, і співами, це так? Він навіть в інтерв'ю розповідав, що співає. Да. Ну, так, ми ще з 4 років, для того, щоб в нього була постава, я його віддала на танці. От. І вони там танцюють. Потім вже пройшов час, у нас знайома, в неї дитина ходила на хор. От. І давай підемо, чого поставлять твій голос. Він мені відказує, от голос мій чіпати не треба. Я просто хочу прийти, потанцювати і все. А, ну, время пройшло, він почав, все-таки пішли ми на хор, от, і якось так він каже, я хочу грати на гітарі. Я говорю, ну, синок, ти маленький, худенький, яка ж гітара? Гавайську хіба що. Ну, предложили йому скрипку, да, і от так от він, пішли ми до першого класу скрипку. А не важко так, що він на скрипці? Так, чекай, ти до театрального колективу ходиш, на скрипці граєш. Танцюєш, вокалом займаєшся. Скажи, будь ласка. Ну, вокал, ну, так як скрипка, да? У них іде клас скрипка, да, там вже це все разом іде. Разом, і фортепіано, і хор, і сольфеджіо. А коли дитина бігає? Коли, скажіть, будь ласка, коли він бігає? Це в школі. Бігає він в школі. Ні, я теж колись такий, в мене там другий, він своєю мамою, в домі культури, то я з ним іграюсь, і коли перерва, і я з ним бігаю. Да. Приємне з корисним. Да. Так, приємне з корисним. Ну, коли вже мені дуже подобається. День більший, то легше. А коли йдуть вже восени, взимку, весна на початку, дуже важко, тому що ми тільки приходимо, у нас школа, закінчуються уроки. Заняття да, з англійської мови, потім ми ще англійський. Бистренько кушаємо і біжимо в ДК, в Домі культури, в школі мистецтва знаходиться в будинку культури. І отак от ми перекусами, мам, ти мені їсти положила? Положила. Ясно, зрозуміла. Бігати ми встигаємо. Чи багато колективів взяло участь уже в гала-концерті? Бачите, оце зірочка. Такий зірочок у нас було багато. Да, звісно, що виходить із 18-ти, повинні були взяти гран-прі, перші, другі, треті місця в цьому році. В різних номінаціях? Так, да, у нас були, ми в цьому році поділили 2 гран-прі. У нас гран-прі отримали я. Сподіваюся, що вони приїдуть до вас у студію і теж про себе розкажуть. А це
Кінець-Пільської дитячої школи мистецтв «Маняка Анастасія» і Приморського району. І гран-прі поділив дарунок, зв'язковий дарунок неба. Це Вітовський район, Воскресенський палац культури. Так, все ж таки, да. Хто більше, краще вміє жартувати? Ви знаєте, я не знаю, я не можу сказати, які ж всі райони. Але є такі, знаєте, які більш запам'яталися, мабуть. Запам'ятались, приз глядацькій симпатії отримала Баштанка. Тріо Баштанка. Ну, я вважаю, що вони приїдуть, знайдуть змогу, прийдуть до вас і покажуть себе, які вони молодці. Всі були молодці. Тому що, кажу, вони всі були переможці, вже відібрані кращі з кращих. І тому такі, як Назар, вони були такі, що, такі талановиті, такі працьовиті, такі глазасті, такі веселі. Баштанщина вразила більш всього. Тріумців. Маленькі. Да, маленькі теж діточки. Підкорили серця. Да, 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 підкорили серця. Талановиті. Я не можу не сказати не про один район, що вони не талановиті. В кожному районі є свої зірочки, в кожному районі. І тому мені дуже приємно, що наша Миколаївщина така талановита, і кращі переможці арт-міксу запрошені до всеукраїнського конкурсу гумору та сатири «Усмішки Глазового». От наш Назар буде приймати участь у конкурсі Глазового. Тобто переможці арт-міксу запрошені були до участі у Лазовому. З 26 по 30 червня я запрошую всіх, хто має змогу, приїхати до Очакова і подивитися нашу творчу програму, творчі здобутки не тільки наших миколаївських учасників, а й всієї України. Будуть представлені всі 17 областей нашої України, будуть представлені гумористи, 28 учасників від області і 30 від всієї України. Вінниця, Черкащина, Івано-Франківщина, Закарпаття. Ну, я не можу перечислити, дуже-дуже багато приїздить. Я думаю, що це треба подивитися, послухати. Голова журі буде поважний Паламаренко Анатолій Несторович. Герой труда. Герой... Значить, чекайте, щоб... Він у нас народний артист України. І герой труда, да. Людина, яка дуже поважна. Яка дуже така... шанована всією Україною, і всі дуже цінують його творчість. А з 20 по 30 червня від Єпанісу до Борисфена – театральний фестиваль. Тому що... Тобто ми... весь кінець місяця, да, весь розписаний. Так, так, так. А з 20 червня по 30 червня буде проходити всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва від Єпанісу до Борисфена. Це вже 22-й фестиваль театрального мистецтва. І я хочу сказати, навіть таке сказали наші учасники, що якщо ти не був на фестивалі «Єпаніс», то ти не був на Миколаївщині. «Єпаніс», за фестиваль «Єпаніс» занесений як ото оригінальна фішка в Миколаївщині, як ізюмінка Миколаївщини, розумієте? Тому мені дуже приємно, що наш фестиваль це такий, вже здобув таке визнання. Будуть 33 колективи представлені, а з 26 по 30 геть інше журі, геть інші учасники, фестиваль гумору, сатири, в якому учасності буде приймати участь наш от Назарочка Шульга. Як ви гадаєте, чому люди так потягнулися, скажімо так, до гумору, особливо останні роки? Я думаю, що, ну кажуть, що пісня – це душа народу. Я б сказав, що і гумор – це душа народу.
Ну, є така легенда, що коли, там, пам'ятаєте, Бог роздавав таланти, то досталась Україні пісня. А гумор – це, мабуть, наша вже природна наша, це наше таке, коли ми вже спокон віков передаємо. Ми сміємося, тому, як того ж, смійтеся, бо ви того варті, да? Тому ми сміємося, сміх продіває життя. Сміх дуже цікавий. І гумор – це традиції, це колорит, це язик, мова нашого народу. Ви знаєте, у Павла Глазового, коли перечитуєш Павла Глазового, є такі вірші, які такі гумор, що думаєш, Боже, ну це ж, я думала, що це прислів'я, що це народ казав, а це гумор його строк. Яка, думали, да, що це анекдот? Да, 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 це Павло Глазовий. То я думаю, що гумор надає можливість нашому народу бути кращим, а наш народ дійсно кращим, а він талановитий, і показати всьому нашому світу, що ми найкращі, бо ми українці. Дякую, да, що ви сьогодні були з нами. Угу. Дякую, що подарували стільки приємного настрою, стільки гумору. Угу. Вже назад, чи він не втомився вже. Так і хочеш до мами, так? Я нашим глядачам раджу просто завжди посміхатися. Читайте вірші, читайте гуморески, вчіть їх, тому що це просто потрібно, це для душі хоча б. Дякую, що ви були з нами. Зустрінемося рівно за тиждень.